Я надаю як підприємець робочі місця, плачу податки, донатимо, волонтеримо. А зараз вся моя діяльність, серйозно, з ранку до вечора, полягає в тому, щоб я займалася переписками, юристами, засіданнями, зборами ініціативної групи. Це підприємиця Мирослава Бакалець. Вона власниця магазину розвиваючих іграшок та книг «Всезнайко», який працює у підвалі багатоквартирного будинку на Пластовій 3 у Рівному. В кінці лютого 2022 року вона отримала платіжку від Рівне теплоенерго на близько 20 тисяч гривень. Хоча її приміщення централізовано не опалюється. І дане приміщення обігрівається автономним індивідуальним електроопаленням. Ніколи не було обладнане опалювальними приладами центрального теплопостачання. Всі труби будинкового центрального опалення, які проходять через приміщення, вони теплоізольовані. Нам нараховують плату по лічильнику, якого ми ніколи не мали. Нараховуються згідно тої унікальної методики, якою вони оперують, тарифи за місця загального користування. Мирослава та інші рівненські підприємці, які не погоджувалися платити за виставленими їм рахунками, звернулися за допомогою до місцевих депутатів. І 22 жовтня сесія Рівнеради прийняла два проекти рішення, які мали б допомогти малому бізнесу. Одне – те, що стосується повноважень Києва, а саме щодо зміни методики нарахування. А друге – це те, що політичне питання, яке дасть сигнал Рівнетеплоенерго, що такі високі ціни на опалення для категорії інших, а це підприємці, вони не посильні для нас. Якщо цю ситуацію не вирішити, то на вулицях буде все більше ставати табличок оренда, а якщо буде далі так продовжуватись, то оренда або продаж з боргами. Директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук наполягає, що всі їхні нарахування законні. Рівнетеплоенерго працює виключно в правовому полі на законодавчій базі, діючи на цей момент. Якщо будуть відповідні зміни, відповідно до тих змін ми там будемо робити і нарахування, можливо, якийсь перерахунок. Поки що ті норми і правила і методики, які діють станом на сьогоднішній день, не дозволяють робити будь-яких там перерахунків, так як цього хочуть підприємці. В цьому виною нерозуміння методики. Давайте розберемося, що це за така методика нарахування оплати за комунальні послуги і, зокрема, за опалення. Теплова енергія, яка надходить в багатоквартирний будинок, розподіляється між всіма співвласниками. Оскільки в будинку, окрім житла, є місця загального користування, сходинкові марші, горища, підвали, то їхній підігрів теж оплачують всі співвласники. Окрім цього, також потрібно платити за підтримку роботи всієї внутрішньобудинкової системи опалення і гарячого водопостачання, усіх труб і батарей, які не у квартирах. Тож, якщо у приміщенні когось із співвласників немає центрального опалення, він все одно має платити свою частку за утримання всієї системи і підігріву загальних місць. Це нам пояснив старший експерт з теплопостачання Міністерства регіонального розвитку Владислав Філіпов. Але підвал в будинку, де працює підприємиця Мирослава Бакалець, не опалюється. Що тоді? Якщо це не опалювальне приміщення, то на нього така частинка не має розподілятися. Але за що вони тоді мають заплатити? Вони мають заплатити за те тепло, яке вони реально могли спожити. А вони його могли спожити тільки від трубопроводів, які проходять через їхні приміщення. Це актуально для приміщень підвальних, де це, скажімо так, було запроектовано від самого початку. Або це може бути актуально для приміщень, які від'єдналися від централізованого опалення ще до 2019 року. В таких випадках для транзитного трубопроводу передбачена окрема методика розрахунку. Вона, власне, включає в себе довжина трубопроводу і його утепленість або неутепленість. Методикою Мінрегіону було передбачено, що такі приміщення будуть замість опалення, яке розподіляється по квадратних метрах, доплачувати за конкретно за цю трубу. Мирослава Бакалець не знала, що має сплачувати за ізольований трубопровід,
Так само, як і про нову методику нарахування оплати та про публічний договір з підприємством у випадку відсутності індивідуального договору. З теплокомуненергії в нас не було заключена ні угода, тобто про факт зміни щось в законодавстві, мене як підприємця, як фізичну особу не було повідомлено. Вони мотивують тим, що договір цей є публічний, і я мала автоматично знати про існування, значить, нової методики нарахування. Речник Рівне теплоенерго Олексій Кривошеєв пояснює, що таке публічний договір. Теплопостачання для комерційних споживачів, воно йде на підставі договору, укладеного договору. В разі, якщо у відведений термін цей договір не був укладений, існує таке поняття, як публічний договір. Так? Тобто, фактично, тоді законодавець визначив, що тоді, якщо підприємство там чи фірма з підприємством теплопостачальним не уклали договір, то значить автоматично вважається, що укладений оцей. Якщо немає договору, то підприємство бере ті дані, які в нього були на той момент, там чи з попереднього там чи від попереднього теплопостачаючого підприємства. Експерт з теплопостачання Офісу підтримки реформ Мінрегіону Владислав Філіпов підтверджує законність публічних договорів. Також підказує, що підприємиця Мирослава мала би звернутися до Рівнетеплоенерго та повідомити про тип приміщення та наявність труб у ньому. Це логічно, тому що підприємство одне, воно не може знати про всіх своїх споживачів всі деталі. І тоді це задача споживача – повідомити підприємство, що у нього такі-то умови в приміщенні. За новою методикою Мирослава у своєму приміщенні сплачує за опалення місць загального користування – теплову енергію для забезпечення внутрішньобудинкової системи опалення та за транзитний трубопровід, який проходить в частині її приміщення. Для бізнесу тариф за теплопостачання на цей опалювальний сезон становить понад 8,5 тисяч за гігокалорію. Для людей, як кажуть тепловики для населення, тариф значно менший – майже 2 тисячі за гігокалорію. Речник Рівнетеплоенерго каже, що підприємство не має ніякого стосунку до формування цього тарифу. Самовартість тепла встановлює виконком Рівненської міської ради. І ми вже маючи визначений тариф, маючи там методику, за якою ми маємо обраховувати тепло, ми її обраховуємо. Експерт з теплопостачання Офісу підтримки реформ Мінрегіону пояснює, що велика різниця тарифів для бізнесу і для людей – це наслідок політики держави, яка в Конституції називає себе соціальною. Якщо дуже просто, то ціна на газ, яким зазвичай користуються теплопостачальні підприємства, для опалення населення дешевше, ніж для опалення не населення. І чому так? Ну, це основа державної політики. Мирослава, яка досі збирає кошти для боргу за теплопостачання та намагається розібратися в історії з обігрівом свого приміщення, припускає, що у нарахуваннях помилка. Ми показали її платіжку експерту Мінрегіону. Владислав Філіпов зауважив, що у ній основне нарахування порахували як для звичайного опалювального приміщення, а не як для окремого приміщення з транзитними мережами опалення. Тож помилка таки є. Але речник Рівнетеплоенерго каже, що фахівці підприємства вважають нарахування по цій платіжці правильними. Але припускає, що у тепловиків може бути неточна інформація про умови в приміщенні. У нас немає функції аудиту. Ми не маємо права прийти там на комерційну територію чи на приватну територію і самим щось дивитися. Якщо власник цієї території не подбав, щоб надати нам потрібні дані, ну, якби це його проблема. Якби незнання закону не звільняє від його відповідальності. Тим не менше, Олексій Кривошеєв каже, що Рівнетеплоенерго готова до діалогу з Мирославою та з іншими підприємцями. В даному випадку потрібно з'ясувати всі обставини і вияснити, чи там відповідає квадратура, чи ізольована, не ізольована труба, там наскільки. І якщо якщо виявиться, що допущена помилка, там, наприклад, з нашого боку, да, то тоді буде просто перерахунок тепла, і людина там чи отримує ці гроші назад, чи вона буде просто зарахована, вони будуть зараховані в рахунок там майбутніх платежів.
І на завершення ми попросили у експерта Мінрегіону, щоб він пояснив, чому виникла нова методика, а разом з нею непорозуміння між тепловиками та підприємцями. Вона виникла з закону про комерційний облік комунальних послуг, а він, в свою чергу, виник з просто абсолютно дивного і нелогічного перекосу, коли реально могли існувати приміщення, які ні за що не платять, в той час як як інші приміщення будівлі платили і за себе, і за те приміщення. І спробували прибрати це викривлення. Для тих, хто не платив і зараз має платити, це несподівано вони проти цього. Це нормально, що вони будуть проти цього. Чи можуть вони помилятися? Так. Тому що вони люди такі самі, як і ми. Найперше, до чого закликають, це до довіри. І друге, до чого закликають, це до діалогу. Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».